с журбою радість обнялась. В сльозах, як в жемчухах, мій сміх, і з дивним ранком ніц лилась. І як мені розняти їх? В обіймах з радістю журба, одна летить, друга спиня, і йде між ними боротьба. Ідущі хто? Не знаю я. Тепер в маю, тепер весною, коли цвіте весь Божий світ, зацвів небесною красою очей твоїх небесний цвіт. І це весною, це в маю, обсипав душу він мою. Шумлять, співають ниви, луки, як пісня вся душа моя. А де її слова і звуки? Мовчу, мовчу, о Боже, я. Ні, ні, тепер в маю скажу, признаюсь, що люблю. Забуду все, лишу твої уста, вони як перший цвіт кохання, як хмарка ніжна золота, в журливий час смеркання, усмішка їх миліша снів, що сняться раз єдиний. Про них, мій буде спів, останній, лебединий.